це такий невеличкий експеримент. Попробуємо вивести ваш сорт. Якщо хочете прийняти участь, можна. 33-й канал. 33. Так, наприклад, 133-й канал. То ми зараз з вами маємо знайти, скажімо, фіолетові тут вже вони майже перецвіли. Ось тут поруч є. Поруч є. Місний білок. Ось в ізоляторі тримайте та кача. Тут я так подумаю, то що я хотів би, щоб ми вже так з вами вивели якісь ультраранні. Ну-ка. Ну давайте ось цей візьмемо, да? Наприклад. Ось тут ми маємо з вами пилок. Ось так акуратненько його зробимо. Ось. І ось тут є пилок. Ми з вами маємо записати її у вас ручка при собі. Зараз давайте знайдемо ручку, запишемо, яку ми лінію з вами взяли. І з вами зараз її попробуємо схрестити із іншою лінією, які вам зробили. Тобто цей у нас він один із таких ранньостиглих. Ручка на роботі. Ручка на... Щоб була гостра і жовта. А, є, є. Є? Ще вона може писати, тому що це спеціальна така бумага використана, яка дуже, не дуже гарно пишеться. Значить, використали ми лінію А38. А38. Ось так нашкрабав. Пішли далі. Тримайте ручку. Зараз я ще запишу. Так, і попробуємо її хрестити із... Ось, наприклад... Те, що я хотів зробити собі, да, і яка в мене відмічена. Ну, до речі, тут у мене виходить зараз іде А1-3. Значить, ручка ваша писати не хоче, але воно є на камері. Це А1-3. А1-3 у нас буде мама, ми зараз все запишемо. І ось так, акуратненько, так, 33-й канал тобі підходьте. Де ваш сорт? Ходьте сюди. А ти дивіться. Ви акуратненько отак знімайте, не доставайте. Знімайте оцей ізолятор. Акуратненько знімайте ізолятор. А я відразу накрию ось це, так?